Перший національний та громадське телебачення презентують благодійні організації і пожертви солдатам в зоні АТО. Куди насправді йдуть зібрані гроші? Трійка, наприклад, волонтерів-добровольців з однією скарбничкою може отримувати від 1,5 до 3 тисяч гривень за годину. Скандальне утеплення. Як колишні та нинішні можновладці нагрівають дітей. На жаль, двері ніхто не відчиняє. Компанія, яка отримала десятки мільйонів гривень на утеплення шкіл і дитячих садочків, очевидно, просто зникла з цими грошима. Дорога ручна преса. Чому держава не хоче відмовлятися від підконтрольних медіа? Державні комунальні медіа, якщо говорити і про газети, і про телебачення, бо вони залишаються державними, це понад 1 мільярд гривень. Проєкт журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться новий випуск в середу, 5 листопада о 21:50.